Ну що, готові до чогось новенького? Вітаємо поціновувачів історичних фільмів, наших підписників, найкращих воїнів у світі, а також ті щедрі серця, хто стануть спонсорами нашої творчості. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. З вами знову Олег і сьогоднішній огляд ТОП-100 найкращі історичні фільми усіх часів, частина перша. Оскільки світова кіноіндустрія приблизно з 2022 року знаходиться майже у повному нокауті і випускає один провальний фільм за іншим, нам не залишалося нічого іншого, як розпочати серію оглядів про найкращі кінокартини минулих років. О, все значно цікавіше. Тож сьогодні ми пропонуємо вам першу частину великої добірки із 100 самих найкращих та найбільш знакових історичних фільмів усіх часів та народів. А щоб ви розуміли, чому ТОП-100, то це саме тому, що ми так заздалегідь окреслюємо вам усю грандіозність наших планів. Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео. Ну що, давай до діла. У короля немає друзів. Лише прибічники і вороги. Фільм «Король» – історична драма режисера Девіда Мішо, яка знята за мотивами кількох п'єс Вільяма Шекспіра «Генріат». Серед чудового акторського складу Джоел Еджертон, Шон Гарріс, Роберт Паттінсон та зірка Дюни Тімоті Шаламе. За сюжетом Англія – початок 15 століття. Головний герой Хал – принц Уельський Генріх, старший син короля Генріха IV. Попри свій молодий вік, він же встиг отримати чималий військовий досвід, прийнявши участь у військових кампаніях проти Овайна Гліндура та Генрі Персі. Однак він ненавидить деспотичну політику свого батька і тому весь час проводить у сільській глушині, де постійно пиячить зі своїм близьким другом Джоном Фальстафом. Після смерті Генріха IV Хал вимушений прийняти на себе обов'язки короля, щоб зупинити хаос та знову об'єднати Англію. Не маючи іншого вибору, він починає проти Франції сумнозвісну історичну війну та особисто приймає участь у знаменитій битві під Азенкуром. Our new commander, Marcus Aquila. 4th cohort of Gaul, 2nd Legion. On my command! Well, you knew who his father was. The man who lost the Eagle of the Ninth. Not to mention 5,000 men. The boy's a bad omen. «Орел 9-го легіону» – історична драма від оскароносного британського режисера Кевіна Макдоналда. Фільм знято на основі одноіменного роману англійської письменниці Розмері Саткліф, яка є автором численних історичних творів. Серед акторського складу Ченнінг Татум, Дональд Сазерленд, Марк Стронг і Джеймі Белл. За сюжетом друге століття нашої ери. Молодий амбітний центуріон Маркус Флавіус Аквіла прибуває з Риму на Британські острови і вирушає в гори Шотландії на пошуки зниклого 20 років тому легендарного 9-го легіону, яким командував його батько. Дикі племена і непередбачувані небезпеки стоять на шляху Маркуса, але попри все він повинен знайти сліди зниклих римських воїнів і врятувати головний символ легіону Орла 9. Аквіла цілком впевнений, що тільки так він зможе очистити славетне ім'я свого батька. «1492. Завоювання раю» – історико-біографічна драма знаменитого режисера Рідлі Скотта, який подарував світові багато чудових і суперечливих фільмів. Картина розповідає про ризиковану морську подорож Христофора Колумба, під час якої він відкрив новий світ. Серед акторського складу Арман Асанте, Сігурні Вівер, Френк Ланджела та виконавець головної ролі Жерар Депард'є. За сюжетом генуезький мореплавець Христофор Колумб все життя мріяв відкрити нові шляхи до далекої Індії. Багато років всі тільки сміялися його шалених проєктів прокласти морський маршрут на схід через захід. І все ж Колумб зміг переконати іспанську королеву Ізабелу, якій сподобався його нестримний палкий потяг до нових відкриттів, профінансувати його експедицію в далекі країни, нібито багаті на золото і прянощі. Спорядивши 3 невеликі каравели, Колумб вирушив на зустріч незвіданим. У цих тривалих важких подорожах виявилася вся велич і пристрасть епохи, коли творилася історія найвизначніших географічних відкриттів. Та на цьому романтичному тлі також розпочався жорстокий час для нового світу, який нарекли завоюванням раю. I am a young king, but I am king. Then be a good king. In an era of revolution. Your Majesty, there are riots in Paris. The next time there are rioters,
shoot them. Людина у залізній масці – пригодницький історичний фільм режисера і сценариста Рендела Волоса, який у 1995 році став номінантом на премію «Оскар» за сценарій до знаменитого фільму «Хоробре серце». Картина знята за мотивами творів Олександра Дюма батька, а сюжет частково запозичений з його відомого роману «Вікон де Бержелон». Серед чудового акторського складу Леонардо Ді Капріо, Джеремі Айронс, Джон Малкович, Габріел Бірн та багато інших. За сюжетом середина 17 століття. У той час, як Франція перебуває у вкрай скрутному становищі, а її населення голодує, егоїстичний король Людовік XIV насолоджується життям і не хоче чути ні про які проблеми. А щоб ніхто не завадив йому і надалі вести розбещений спосіб життя, він таємно ув'язнює свого головного супротивника і заковує його в залізну маску на довгі роки. Визволити нещасного і страшної в'язниці вирішують славетні мушкетери Атос, Партос та Араміс, які вже тривалий час не знаходяться на королівській службі і мають до монаршої особи власні претензії. Д'Артаньян, який є капітаном особистої гвардії Людовіка XIV, має намір запобігти планам відомої трійці, але боїться нашкодити кращим друзям. Ми вирушили на край світу. Покинули дім заради проблиску надії. У пошуках правди. «У серці моря» – пригодницька історична драма оскароносного режисера Рона Говарда. Картина створена на основі біографічного роману «У серці моря. Трагедія китобійного судна «Есекс» американського письменника Натаніеля Філбріка. В основі сюжету історія затоплення американського китобійного судна «Есекс» у 1820 році, яка частково надихнула Германа Мелвілла на створення знаменитого роману «Мобі Дік». Серед чудового акторського складу Бенджамін Вокер, Кіліан Мерфі, Том Голланд, Кріс Гемсворт та багато інших. За сюжетом 1819 року американський корабель «Есекс» із командою з 2 десятків людей на борту вирушив з порту Нантакет на китобійний промисел. Для нас з вами сьогоднішніх це страшна несправедлива бійня, справжній злочин проти найбільших савців планети. Але на той час моряки китобійних суден вважалися найсміливішими чоловіками, що не тільки підкорювали нові горизонти, а й практично приносили світло, яке давав китовий жир, у міста по усьому світу. На превеликий жаль для моряків і їх сімей, восени 1820-го полювання на беззахисних китів було перервано атакою на Есекс гігантського білого кашалоту, який ніби мстився людям за усе те зло, що вони принесли. Що до цього призвело і які жахливі події відбулися далі, вам розповість чудова пригодницька драма «У серці моря». Robert the Bruce is an outlaw. Any man or woman who would give shelter to him or his ranks is to be executed without trial. We need to unite Scotland. «Король поза законом» – британська історико-біографічна драма шотландського режисера і сценариста Девіда Маккензі. Боротьба за незалежність Шотландії на екрані асоціюється насамперед із фільмом «Хоробре серце» Мела Гібсона та народним героєм Вільямом Волосом. Маккензі хотів виправити існуючу несправедливість і повернути в кіно інше важливе для шотландців ім'я – Роберт Брюс, він же Роберт І. Це один із найвидатніших шотландських монархів, який об'єднав країну в боротьбі за незалежність від Англії. У фільма чудовий акторський склад, серед якого Аарон Тейлор Джонсон, Флоренс П'ю, Тоні Керан та виконавець головної ролі Кріс Пайн. Події фільму розпочинаються 1304 року. Після 8 років кривавого героїчного спротиву Шотландія здалася Англії і було укладене важке перемир'я. І хоча багато хто був не згоден із прийнятим рішенням, лорд Роберт Брюс, один із вірогідних спадкоємців шотландського престолу, дуже сподівається, що його народ нарешті заживе спокійним мирним життям. Можливо, так і було б до певного часу, але кривава страта англійцями народного улюбленця і героя Вільяма Волоса знову збурила повстанські настрої серед простих шотландців. Роберту Брюсу не залишалося нічого іншого, як набратись рішучості і за підтримки інших лордів розпочати проти Англії нову війну за незалежність Шотландії. It's not as I imagined it would be, thinking of it in Boston. Frontier is the only land available to people. Out here they're beholden to none. Останній з «Магікан» – пригодницький історичний бойовик знаменитого режисера і сценариста Майкла Манна. Сценарій фільму, який формально заснований на одноіменному творі Фенімора Купера, має безліч принципових відмінностей від роману.
Для своєї кіноверсії Майкл Манн використав перероблений сценарій фільму «Останній з Магікан» 1936 року. У головних ролях Деніел Дей-Льюіс і Медлін Стоу. За сюжетом Північна Америка, 1757 рік. Кривава англо-французька війна з американської колонії у самому розпалі. Дочки полковника Монро, що приїхали побачитися з батьком, попадають у засідку індіанців-гуронів і ледве залишаються в живих. Несподівано їм на допомогу приходить молодий білий мисливець Соколине Око, його названий брат Ункас і батько Чингаджук. Не маючи іншого вибору, вони намагаються пробратися до обложеного французами англійського форту, однак таке вимушене рішення може виявитися не бажаним порятунком, а смертельно небезпечною пасткою. I saw the glowworm. Saw it come down out of the hills through the mist. My father's father always warned of it. He said it was a hate from old times. 13-й воїн – пригодницький бойовик від режисера «Хижака і міцного горішка» Джона Мактірнана. В основі сюжету роман американського письменника Майкла Крайтона «Поглиначі мертвих». Серед акторського складу Антоніо Бандерас, Омар Шериф, Владимир Кулич, Тоні Каран та інші. За сюжетом головного героя, арабського поета Ахмеда Ібн Фадлана, за любов до заміжньої жінки відправлено послом у далекі північні країни. Під час подорожі його караван зазнає нападу з боку кочівників, але їх рятує прибуття загону вікінгів. Після знайомства з їхнім ватажком Булівайфом з'являється посланець, який просить допомогти одному із північних королів. Його селище переживає напади якихось таємничих страхітливих істот і знаходиться на межі знищення. Все виглядає дуже загрозливо і майже безнадійно, однак за пророцтвом 12 сміливців вікінгів і один чужеземний воїн зможуть врятувати приречених людей. Ахмеда Ібн Фадлана обирають тим самим 13-тим воїном, який може стати майбутньою легендою. We Spartans are descended from Hercules himself. Taught never to retreat, never to surrender. Taught that death in the battlefield is the greatest glory he could achieve in his life. Spartans, the finest soldiers the world has ever known. 300 спартанців – історична драма відомого режисера і сценариста Зака Снайдера. І якщо ви подумали, що фільм знятий за якимись нудними історичними книжками, то зовсім ні. У основі сценарію графічна новела 300 одного із найвидатніших авторів коміксів Френка Міллера. Серед акторського складу Домінік Вест, Майкл Фасбендер, Лінда Гіді, а також виконавець головної ролі Джерард Батлер. За сюжетом 480 рік до нашої ери. Величезна армія персів, яка складається із підкорених ними народів, прямує до Греції. Нахабний посланець могутнього володара Персії приїздить до царя вільної Спарти Леоніда та вимагає води і землі. Це промовистий натяк на те, що Спарта повинна підкоритися, інакше її армія буде знищена, а жінки та діти стануть рабами. Однак він отримає єдину можливу гідну відповідь. Оскільки деякі впливові політики Спарти не підтримали царя Леоніда, йому не залишалося нічого іншого, як у складі невеликого загону професійних воїнів вирушити назустріч величезної армії персів. Так народилася історія про 300 сміливців і знамениту битву при Фермопілах. God. The Imperial Army of Japan demands your surrender. This is not possible, as Mr. Omran knows. I'll look for you on the field. «Останній самурай» – американська історична драма режисера Едварда Цвіка. Картину поставлено за романом Джона Логана про пригоди американського офіцера в Японії за часів так званої реставрації Мейдзі. Загалом цей жорстокий період мав такі і свої чисельні переваги та перетворив відсталу аграрну країну на одну із провідних держав світу. Фільм було номіновано на 4 Оскари, а загалом він отримав 15 нагород і 39 номінацій інших премій. Серед акторського складу Кен Ватанабе, Хіроюкі Санада, Біллі Коннолі, Тімоті Спол і виконавець головної ролі Том Круз. За сюжетом Натан Елгрен – відставний капітан американської армії, герой війни, який переживає тяжку психологічну кризу через участь у військових злочинах. Він злий на увесь світ, особисто на полковника Беглі та майже не відривається від алкоголю. Несподівано, за протекцією того ж Беглі, його наймають інструктором для навчання першої армії Японії сучасному мистецтву війни. Йому обіцяють гарні перспективи, шалені гроші, і Елгрен погоджується, майже не роздумуючи. Все б нічого, але війська імператора Японії, які повинен підготувати капітан Елгрен, планують знищити кращих представників тієї частини країни, де ще живуть за знаменитим самурайським кодексом.
Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.